Jak sprawy? U mnie normalnie. Jak sprawy? Yo, Kuba! Żyje spok, człowieku. Jak sprawy? U mnie normalno. Jak sprawy? U mnie wse luks. To git. Привіт з України, з країни, де сміливі, де пісня з людини, бо мова має вагу. Я чую щодня ці сирени, підніму палець середній, друга рука для донатів, не поламати ці гени. Ей, у мене все люкс, кожного дня я богам своїм молюсь, кожного дня я скрут і струм маю, стру не боюсь, стру я кохаю, ей. У мене все супер, вже наче за 30, а тільки початок. Люди такі красиві, послухай, а ліпше усього, як співають дівчата. Як справи? Йоу, Куба! Чи є спок, суб'єкту? Як справи? У мене нормально. Як справи? У мене все люкс. Тобі. Ще мано з польський хопет, где зірчик копіт трохи. Тупа тварда, серце м'яке, мишлек, что чешке заленче. Лезе на певний пенезик, где мне неще, тего не вим. Зато вим, же мої люди хцом вим лечал, як найдузей. Ей, прав як малый, шхуй мне обходом вакаці на Бали. Не по то мам лас, би ще захвастав, не по то мам вас, же би ще так стали. Ей, у мне нормальне, страшно мне зерцом, дале по то мам ваще. Найвизей бенде хуйово и тиле, поки то здоровье есть, więc Fartem. Як справи? Йоу, Куба! Чи є спок, суб'єкту? Як справи? У мене нормально. Як справи? У мене все люкс. Тобі.